культове місце для фанатів футбольного клубу «Дніпро». Реконструкцію бульвару Кучеревського розпочали ще у 2021 році. Будівельники встигли зробити більшу частину запланованого, але після повномасштабного вторгнення Росії роботи довелося призупинити, зазначають у міськраді. Офіційне завершення ремонтних робіт було ще у серпні 2022 року, але для пішоходів прохід відкрили тільки в квітні 2023. Відкрили бульвар Кучеревського, якщо ви пам'ятаєте, скільки років тут не було ладу, було все захаращене, і зараз всі містяни можуть цим прекрасним бульваром користуватися. Я запрошую всіх містян подивитися, насолодитись цим прекрасним бульваром, приходьте, гуляйте з дітьми, радуйтесь життю і всі тільки до перемоги. У міськраді зазначають, разом із відновленням бульвару проводили ремонтні роботи у будинках, розташованих поряд. Багатоповерхівкам замінили підземні комунікації, зливову каналізацію посилили, а ще укріпили сходи і підпірні стінки, облаштували арку, міждворові дороги і тротуари. Окрім цього, встановили нове освітлення і напівпідземні контейнери для сміття. Виконано благоустрій території, прилеглої як і до бульвару Кучеревського, так і до будинкових територій. Були також були замінені деякі мережі водопостачання, каналізування, тепломережі, мережі дощової каналізації. Були проведені роботи з укріплення сходів, були виконані роботи по підпірним стінкам. Проте в мережі активісти невдоволені проведеною реконструкцією. Вважають, що цей бульвар більш схожий на оновлення прибудинкової території біля житлового комплексу, ніж на місце для прогулянок. Мені сподобалось. Єдине, що бентежить, що новий бульвар не схожий на простір для людей. Скоріш навпаки. Досить добротний та коштовний благоустрій приватного житлового комплексу К2 за бюджетні гроші, так як в останні роки люблять робити можновладці Дніпра. Дивує повна відсутність пандусів для маломобільних людей та матусь з візочками. Немає велодоріжки. Це в наш час неприпустимо. Навіщо саджати карликові дерева в дорогезні гранітні катки замість відкритого ґрунту? Це фетиш такий. Якщо бульвар двічі офіційно відкритий, то чому стільки недоробок? Окрему увагу під час реконструкції приділили футбольному меморіалу команд «Дніпро». Це неодноразово обговорювалося та узгоджувалося із спільнотою вболівальників. Але незрозуміло, де поділася демонтована ще у жовтні 2021 року ладья. Тоді в міськраді обіцяли її відреставрувати та перенести ближче до стадіону. Стирчать відкриті електродроти декоративної підсвітки мініатюрної ладі, завалені бордюрні камені та не завершено вхід до пішохідної зони зі сторони стадіону. Можна ноги зламати. Навіщо було демонтувати легендарну дніпровську ладдю та міняти її на нержавіючу міні-копію з маленьким сиротливим написом, який, до речі, вже почав іржавіти та явно не витримає десятиріччя експлуатації під відкритим небом? Містяни, які прогулюються цим бульваром, теж мають суперечливі думки щодо реконструкції. Симпатично. По сравненню з тим, що було, то набагато краще. І дивлюся, і дітки граються воно з мамочками, і на самокаті, і мамочки, і дітки. Класно. То було гарно. Я на це не звертаю уваги. Мені головне от ця от дорожка, от цей пам'ятник. Дуже подобається моєму мужу ця красота. Ми хотіли вчора прийти, але вчора не було погоди. Я вирішила сьогодні прийти. Враження добрі, тільки відкрили його запізнення на рік, а так добре, чистенько. Ви спочатку там проходили? А оце, звісно, треба було щось зробити. Закрити чимось, відреставрувати, ну, некрасиво. В міськраді кажуть, в майбутньому планують зробити незакінчені ділянки бульвару. Також найближчим часом обіцяють і спецпідйомники для людей з інвалідністю. Проте, чи вплине це суттєво на результат реконструкції і чи змінить думку дніпрян про невдалий ремонт – питання відкрите. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.